територію до суду дитячої лікарні. І коли ми почали аналізувати і можливості обласної дитячої лікарні, можливості обласної дорослої лікарні, КНП, подивилися і ми побачили, що можна більш ефективніше, раціональніше використовувати ресурси. Якщо ми проаналізуємо сьогодні затрати, які по тих пакетах, які заробляє дитяча обласна лікарня, це 6 пакетів, планується 36 мільйонів, було, зараз планується понад 46 мільйонів, але коли ми подивимося на ті всі затрати, що получає сьогодні пацієнт, да, у нас 30% це адміністративно-обслуговуючий персонал. Ми подивилися, проаналізували, детально подивилися, що можливо ці всі витрати скоротити і більш ефективніше використовувати матеріальні, кадрові, інші ресурси для надання більш якісної медичної допомоги і дітям, і цілому населенню нашої території, нашої області. Тому ми маємо сьогодні харчоблок у дорослій лікарні, ми маємо через дорогу харчоблок у дитячій лікарні, ми маємо центральну стерилізаційну в одній лікарні, ми маємо центральну стерилізаційну в другій лікарні. Ви можете мені задати питання, чи можливо це все робити, уклавши якісь договори, неможливо, тому що всі перевіряючі органи вважають, що це комунальне прибуткове підприємство. Вони